Нашу область представляла команда НВК номер 9 «Успіх» міста Славути, яка, скажімо, приємно нас вразила, дійшовши до фіналу і поступившись лише сильній команді Львова. У львівській команді, треба сказати, що всі навчаються в спеціалізованому класі, але тим не менше це тільки додає престижу нашим срібним призерам, які показали змістовну гру і посіли почесне друге місце.